Привіт, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо заглянути в минуле та прослухаємо одне з оповідань видатного українського письменника Василя Сухомлинського, яке називається «Дідова колиска». Сідайте зручненько та уважно слухайте, щоб потім ви змогли дати відповідь на запитання. Дідова колиска. Одного разу батько шукав щось на горищі. Знайшов стару дерев'яну колиску. Дивна така, помережена різьбою, прикрашена, ще й букви старовим не вирізано. Батько прочитав: «Мир і хліб». «Це дідова колиска», – сказав батько. Він довго дивився на неї, а потім витер пил і заніс до хати. Хай зберігається. «Я не знаю свого дідуся. Батько показав мені тільки могилу на кладовищі. Коли чую слово «батьківщина», мені пригадується старовинна колиска. В ній лежав дідусь. Батьківщина – це люди, які жили на нашій землі до нас. Вони орали землю, сіяли, раділи і плакали, співали пісні. Це наші предки – скіфи. Ми повинні знати минуле нашої батьківщини. Хто забув про колиску, в якій лежав його дідусь, той не може бути справжнім патріотом. А наша колиска – це наше рідне село, рідна хата, мати і батько. З рідної хати починається для мене батьківщина. Чи сподобалось вам оповідання? Дайте відповідь тепер на запитання. Що шукав батько на горищі? Колиску. Чим була прикрашена дідова колиска? Пам'ятаєте? Вирізблено з дерева. Слова «мир» і «хліб». Що зробив тато з дідовою колискою? Витер пил і заніс до хати. Чому потрібно знати минуле? Минуле потрібно знати, адже батьківщина – це село, місто, рідна хата, мати і батько. Її потрібно любити, не бажати її зла, поважати мову, культуру, літературу, побут, історію. А найголовніше – не бути байдужим і робити все на користь своєї батьківщини. А чи звернули ви увагу на незнайомі слова в оповіданні? Так, це слова скіфи і предки. Скіфи так називали людей дуже-дуже давно, а предки – це померлі родичі. А зараз я перевірю, як ви запам'ятали оповідання. Я буду читати речення з оповідання, а ви спробуйте його закінчити. Одного разу батько шукав щось на горищі. Ми повинні знати минуле нашої батьківщини. Ще й буквами старовинними вирізано. Мир і хліб. Це дідова колиска, сказав батько. Тепер ми спробуємо порівняти предмети та визначити, які сучасні предмети, а які були у минулому. Перед вами візок, колиска, ліжечко та ліжечко-гойдалка. Який предмет належить до минулого? Дайте відповідь повним реченням. Правильно, колиска – це предмет з минулого, а всі інші предмети – сучасні. Перед нами колиска. Таку колиску виготовляли наші предки. А тепер ми пограємо в гру та оберемо, що зайве. Погляньте. Тин, криниця, хата, рюкзак. Що тут зайве? Так, правильно, рюкзак. Тепер подивіться. Млин, велосипед, криниця, драбина. Що тут зайве? Так, правильно, велосипед. Літак, диван, колиска, ліжечко. Що тут зайве? Правильно, літак. Молодці! Дітки, як ви розумієте це прислів'я? Нема без куреня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Адже як рослина не може рости без куреня, так і люди жити без батьківщини.
Оповідання Василя Сухомлинського навчають нас берегти і любити нашу батьківщину, рідну мову, свій рід. Я думаю, ви запам'ятали, що найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша рідна Україна.